Хоч з сусідніми країнами Україна досить тісно співпрацює, досі не реалізований угорський кредит. В чому затримка, пояснив заступник міністра інфраструктури з питань євроінтеграції під час робочого візиту на Закарпаття. З вини угорської сторони от 2 роки не реалізується кредит угорський. 50 мільйонів євро, ви пам'ятаєте, прем'єр підписав в них в Будапешті 2 роки тому. Все готово. Ми зробили тендери. Все готово. Єдина проблема, у мене навіть були зустрічі на рівні моїх колег, там держсекретарів, заступників міністрів економіки, закордонних справ Угорщини. Вони кажуть, згідно вашого проекту, ми не можемо збудувати, угорська фірма не може будувати. Це має бути на 50% дорожче. Ми кажемо, ну це не може бути дорожче, тому що у нас є законодавство, у нас є проектна документація, у нас є усталена практика, тобто всі будують за нормальну вартість, а угорці будуть будувати за 50% дорожче. Мова йде про розвиток інфраструктури вздовж кордону з Угорщиною. Нам дуже важливо нашим партнерам сказати чітко, ми взяли кредит, але нам потрібно будувати дороги. Тобто ті кошти не можуть висіти так довго. Тим більше, це не подарунок, це не є технічна допомога, грант, це кредит. На пільгових умовах, там 1% в рік, довгий період погашення, але це кредит, який 50 на 50 усвоюється, 50% угорськими підрядниками, 50% українськими. Тобто це для угорців репутаційна гарна річ, на якій вони ще й заробляють гроші. Віктор Довгань додає, що дороги, пункти пропуску потрібно робити або з партнерами, або ж без них, як у контексті без візу. Так угоди про вільну торгівлю між Україною та Європейським Союзом, адже пасажирські та вантажні перевезення останнім часом шалено зросли.